Сучасна політика жорстока і безжальна. Чомусь так склалося на сьогоднішній політичній арені, що її учасники більше зосереджені на тому, щоб поливати брудом опонентів, аніж на тому, щоб робити добрі справи і доводити виборцям, що вони справді гідні зайняти такі високі посади. У минулому випуску ми вже згадували про одного кандидата в народні депутати по 148-му мажоритарному округу – про Фахрадіна Мухтарова. І сьогодні ми хочемо познайомити наших глядачів ближче з цією людиною, адже він, як і багато інших, дуже стурбований тими брудними технологіями, які використовуються на цих виборах. Доброго дня! Доброго вечора! Ви досить давно проживаєте в Україні і можна сказати, що вона стала для вас другою батьківщиною. Чим особлива ця країна для вас? Україна для мене – країна, яка дала мені вторе життя і нашому сім'ю. Коли в 88-му році склалася Нагорно-Карабахський конфлікт, ми уїхали з зони конфлікту, переїхали всі сім'ями на українську землю. Український народ хлібосильний, теплий, добрий, трудолюбивий, прийняли теплі, душевні відношення к нам. Українці нас прийняли в свою домівку, відкрили двері, дали нам можливість для початку, щоб могли жити і существувати. Ця земля для мене дала все. От перед вами зараз я нахожусь як кандидат народного депутата України, как действующий депутат Полтавской областной рады. Поэтому я обязан этим людям, этому народу, земле за то, что открыли они свои двери, люди для нас. Плохо рассказываю. Все, нормально. Як вам вдалося об'єднати різні політичні сили, які нерідко між собою конкурують, навколо своєї кандидатури, зокрема на теренах Семенівщини? Я вам скажу, я знав аграрників, приблизно, скільки їх в Семенівщині. І, якщо чесно скажу, знутрі не знав, у кого які взаємоотношення між собою. Я вирішив для себе, що буду достучатися до кожного. И буду рассказывать за себя, о себе, и может меня почуять. Получилось так, что у нас состоялся с каждым аграрником, хлеборобом, зустрич, в том числе с семеновскими фермерами, там, потужными, мелкими, меньшими, ну, потому что есть средние фермеры, маленькие фермеры, большие. Так мне стало понятно после встречи. Проблема у нас общая, у всех почти одна. Инфраструктура, ФАПы, амбулатории, больницы, садики, школы запущено уже больше и некуда. Потому что дальше и некуда. И общие наши взгляды совпали со всеми почти, понимая проблему, что нам надо объединиться вокруг одного, что делать добро, создать Семеновщине что-то полезного, ремонтовать садики, ремонтовать школы, ремонтовать дороги, чтобы автобусы ходили по селам, чтобы кто доит молоко населения, она имела цену не 4 гривны, а реально 9-10 гривен. У нас объединяла проблема фермеров, проблема хлеборобов, потому что мы все пониманием отнеслись к тому, что почему нынешняя каденция депутатов Верховной Рады убрала все. И пильги сиговоробников, и навязали нам проблемную медицину, навязали нам проблемную освету, убитую инфраструктуру. Поэтому наше видение и понимание совпало в одну точку, поэтому вокруг этой идеи мы объединялись для того, что, несмотря кто с какие политические взгляды имеет, кто какие-то между собой отношения имели, мы объединились вокруг одного, делать добро, поднять из руин наших инфраструктур, больниц, ФАП, амбулатории.
Зараз, як кандидат, яким ви бачите уже народного депутата Фахрадіна Мухтарова? Я бачу, як народного депутата Мухтарова, так же, як депутата обласної ради, но имея більше рычагів, більше можливостей, що мог зробити в округі 148 для кожного району. Я эту проблему считаю, что она почти везде идентична, нигде ни более, ни менее. Общая проблема наша такова, что забытые дороги, убитые дороги, садики, ФАПы, амбулатории, медицина. Все в запущенном состоянии. Хуже, чем нынешняя каденция депутатского корпуса, на мой взгляд, наверное, не было. Потому что все законы принимались. Не для людей, а против людей, начиная там пенсионный возраст. Медицину мы провалили полностью. Освіта, садики, школы в запущенном состоянии. Инфраструктура, дороги полностью убиты. Я бачу депутата народного Мухтарова, что именно заниматься с теми проблемами, которых без законного, без законодавчим уровня не решить. Ми знаємо, що ви завжди дослухаєтеся до проблем простих людей. Чи не зміниться ваше бажання робити добро у разі поразки? Ні, я думаю, що у мене отношення, позиція не поміняється. Во-первых, за проигрыш я не думаю. Во-вторых, был я с людьми, вникал всегда их проблемам, старался решить максимум и буду дальше этим и заниматься. Думаю, на этом жизнь не буду останавливаться, будем смотреть вперед, будем решать те вопросы на своем уровне, как депутат областной рады. Меня не остановит и не будут обид на людей, что почему за меня не проголосовали. Я буду также принимать людей, также помогать, поддерживать, кто нуждается в моей помощи. Именно почему? Потому что, когда мы приехали в далеком 88-м, мы ничего не имели. Даже жить нам было негде. Я буду всю жизнь поблагодарить людей, землю, которые дали нам все. Поэтому на них, на людей обижаться я не буду. Буду идти дальше, смотреть вперед. И чем занимался, тем и буду продолжать заниматься. Останнім часом 148 округом шириться дуже багато чорного піару. Яке ваше ставлення до цього? Я вам скажу, это меня, конечно, не расстраивало. Я ожидал, что будут последние дни. Мы сейчас с вами общаемся, может кто-то дальше какой-то черный пиар газет раздает. Я знаю, кто это сделал, Бог им судья, не буду на их ревень упасть, я одно знаю. Вместо того, что черным пиаром заниматься, обманывать людей, и мы говорим о справедливом отношении до людей, я об этом говорю, я так и делаю, но мои оппоненты, нажать, у них нету идти до людей, чем, потому что надо показать свою работу, свои отношения. Из действующих кандидатов, я пару кандидатов знаю, что может о чем-то рассказать людям. А другие думают, что черными пиарами такими раздать газеты без фамилии, без инициала, без автора, кто эту газету печатает. Думаю, народ умный, они поверят, что там все то, что за меня написано в последних выпусках газет, это абсолютно не имеет никакого отношения, никакого обоснования, и я не такой, какой там они хотят преподнести людям. И уверен, что люди этому не поверят, потому что если за кого-то пишут, значит переживают. Увидя свои рейтинги, им больше ничего не остается заниматься черным пиаром, но она им ничего не даст. Я думаю, что им надо идти до людей, уже надо было, уже поздно, осталось 2 дня. Черный пиар им не поможет, победит
справедливость победит разум нормальных людей, их дуже багато. А то, что будут верить этому черному пиару, думаю, там можно считать их на пальцах, таких людей, чтобы может думку поменять. Касательно моего выбора, касательно мою аудитории, кто верит Мухтарову, я не думаю, что у них это какие-то мнения поменялось. Мне было дуже багато звонков характера, что мы вам верим, мы тебе верим, Фахраддин. И это черный пиар нашу думку не поменяет. Ну що ж, наостанок хочеться побажати вам успіхів у подальшій праці і дуже хочеться, щоб нова каденція народних депутатів дала українцям те, що вони хочуть – надію, зміни і світле майбутнє. Успіхів! Дякую вам за те, що знайшли часу, за таку відкриту розмову. І вам дякую. Дякую. Шановні виборці, з глибокою повагою звертаюся я до вас. Я Фахраддин Мухтаров. Настав час змін. Ми з вами обрали нового президента. Тепер справа за парламентом. Немає на світі землі гарнішої, ніж наша. Ми зможемо власними силами забезпечити майбутнє нашої країни. Для цього ми повинні об'єднатися. Для мене найголовніше в житті – це люди. Впевнений, за наступні 5 років ми з вами зможемо зробити дуже багато добрих справ. Мухтаров Фахраддин, він особлива людина, адже може чути прохання тих людей, до яких звертаються. Дякувати Богу, що ми зустріли в своєму житті таку благородну, чесну, працювати людину, адже ми не друзі, знайомі і священнослужителі, в першу чергу, які відповідали словами про те, що він, людина честі, допомагає в тому, в тих проханнях, які він може їх осилити, ніколи не відгукувався прогано про людей, допомагає як і на Хорольській території, там, де він проживає, так і почав допомагати і на нашій території. Я мама 6 дочок. Хочу подякувати Мухтарову Фахраддину за понімання і підтримку. Мені наскільки людина понравилася, наскільки він такий світлий, він з усмішкою мене вислухав. І буквально через деякий час моя проблема, моє питання було вирішене. Це людина, яка дотримується свого слова. Так. Наприклад, коли ми звернулися до нього, щоб він нам поміг з будови храму, то утром наступного ранку, 8 часов, він вже прислав сюди людей, які допомагали, які розчищали. І ми переконалися, що це людина, яка не просто дає обіцянки, це людина слова. Наша команда учнів виграла обласні змагання. Ну, результати такі. В загальному заліку ми маємо перше місце по старшій віковій групі на всеукраїнському рівні і третє місце по середній віковій групі. Так що це конкретна справа, за яку я щиро дякую Фарадіну Аладіновичу, і дякуючи йому відбулася поїздка, і діти привезли от такий чудовий результат. Жодне ваше звернення не залишиться без уваги. Ми одна сім'я, ми всі друзі та сусіди. Прийдіть 21 липня, захистіть своє майбутнє. Повірте, ви зробите правильніший вибір, голосуйте за мене. Давайте переможемо разом.